Навчання з питань охорони праці. Навчання з питань охорони праці є важливою складовою системи управління охороною праці. Вона проводиться впродовж всієї трудової діяльності працівника. Умовно, її можна розділити на 3 етапи. Це безпосередньо навчання та перевірка знань, інструктажі з охорони праці та стажування на робочому місці. Вивчення основ охорони праці. Організація професійного навчання здійснюється в центрах професійного розвитку персоналу з відривом від виробництва зі здачею кваліфікаційних іспитів. На виробництві – шляхом індивідуального або курсового навчання зі здачею кваліфікаційних іспитів. Спеціальне навчання з питань охорони праці є складовою зазначеного професійного навчання. Проводиться роботодавцем за навчальними планами та програмами, які розробляються з урахуванням конкретних видів робіт, виробничих умов, функціональних обов'язків робітників та затверджуються керівником виробничого підрозділу. При розробці планів та програм обов'язково враховується, що теоретична частина предмета охорона праці вивчається обсягом. Для працівників, які залучаються до виконання робіт підвищеної небезпеки, не менше 30 годин. А під час підвищення кваліфікації – не менше 15 годин. Програми повинні передбачати теоретичне і практичне навчання. Для працівників, роботи яких не належать до переліку робіт з підвищеною небезпекою, вивчається в обсязі не менше 10 годин. А під час перепідготовки та підвищення кваліфікації – не менше 8 годин. Інструктажі, навчання, перевірку знань з питань охорони праці, надання долікарської допомоги потерпілим, а також правил поведінки у разі виникнення аварії проходять працівники під час прийняття на роботу і в процесі трудової діяльності. Здобувачі професійної освіти під час професійно-практичної підготовки. Особи, які суміщають професії, проходять навчання, інструктаж і перевірку знань, як з їхніх основних професій, так і з професій за сумісництвом. Перед перевіркою знань з питань охорони праці для працівників організовується навчання, лекції, семінари, консультації. Види навчання з охорони праці. Посадові особи під час прийняття на роботу та періодично раз на 3 роки навчаються згідно з тематичним планом і програмою навчання. Посадові особи та інші працівники, зайняті на роботах, зазначених у переліку робіт з підвищеною небезпекою та переліку робіт, де є потреба у професійному доборі, проходять щороку спеціальне навчання нормативно-правових актів з охорони праці. Особи відповідальні за технічний стан і безпечну експлуатацію машин, механізмів, обладнання підвищеної небезпеки проходять навчання і перевірку знань з питань охорони праці в обсязі роботи, що ними виконується, не рідше разу на 3 роки. Позачергове навчання посадових осіб та фахівців з питань охорони праці проводиться при переведенні працівника на іншу роботу або призначенні його на іншу посаду. У разі допущення працівником порушень. При настанні нещасного випадку групового або із смертельним наслідком. При ознайомленні з новими нормативно-правовими актами може проводитися у формі семінару. Спеціальне навчання. Посадові особи та інші працівники, безпосередньо зайняті на роботах підвищеної небезпеки або роботах, де є потреба у професійному доборі, проходять щорічно спеціальне навчання. Тривалість навчання визначається індивідуально для конкретної професії та виду робіт керівником підрозділу. Навчальні плани та програми розроблюються на кожну конкретну професію або суміжні професії та затверджуються наказом керівника підрозділу. Облік навчання. Облік проведеного навчання фіксується в журналі обліку навчання з питань охорони праці. Сторінки журналу повинні бути пронумеровані, прошнуровані і скріплені печаткою. Строк зберігання цього журналу після його закінчення – не менше 3 років. Перевірка знань. Перевірка знань здійснюється комісією з перевірки знань з питань охорони праці. Склад комісії затверджується наказом керівника відповідного підрозділу. Усі члени комісії повинні пройти навчання та перевірку знань з питань охорони праці.
Комісія вважається правочинною, якщо до неї входить не менше 3 осіб. Перелік питань для перевірки знань з питань охорони праці працівників з урахуванням специфіки виробництва складається членами комісії відповідного підрозділу на кожну професію та затверджується керівником цього підрозділу. За переліком питань розроблюються екзаменаційні білети, які повинні бути пронумеровані та підписані головою комісії, що здійснює перевірку знань з питань охорони праці. У білеті за професією має бути не менше 3 питань. Форма перевірки знань. Тестування за допомогою технічних засобів можуть проводитися у формі дистанційної перевірки знань за умови забезпечення візуальної аутентифікації того, хто проходить перевірку знань з питань охорони праці, особистої присутності членів комісії з перевірки знань з питань охорони праці. Іспит проводиться за екзаменаційними білетами у вигляді усного або письмового опитування. Результат перевірки знань оформляться протоколом, термін зберігання якого не менше 5 років. Особам, які виявили задовільні результати, видається посвідчення про перевірку знань з питань охорони праці. Не допускаються до роботи працівники, у тому числі посадові особи, які не пройшли навчання, інструктаж і перевірку знань з питань охорони праці. Види інструктажів. Вступний, первинний, повторний, позаплановий, цільовий. Вступний інструктаж проводиться в кабінеті охорони праці або в приміщенні, що спеціально для цього обладнано. Програма та тривалість інструктажу затверджуються керівником виробничого підрозділу. Запис про проведення вступного інструктажу робиться в журналі реєстрації, а також у наказі про прийняття працівника на роботу. Первинний інструктаж проводиться за інструкціями з охорони праці по професії та по видам робіт. З працівником до початку роботи безпосередньо на робочому місці, новоприйнятим у виробничий підрозділ, який переводиться або відряджений в межах виробничого підрозділу з однієї дільниці до іншої, який виконуватиме нову для нього роботу. Відрядженому до іншого виробничого підрозділу, який бере безпосередню участь у виробничому процесі цього підрозділу. Із здобувачами професійної освіти до початку професійно-практичної підготовки. Перед виконанням кожного навчального завдання, пов'язаного з використанням різних механізмів, інструментів, матеріалів. Повторний інструктаж проводиться з метою оновлення знань щодо безпечних методів виконання робіт. За обсягом і змістом переліку питань первинного інструктажу. Індивідуально з окремим працівником або групою працівників, які виконують однотипні роботи. В термін не рідше. На роботах з підвищеною небезпекою – одного разу на 3 місяці, для решти робіт – разу на 6 місяців. Позаплановий інструктаж проводиться на робочому місці або в кабінеті охорони праці, при введенні в дію нових нормативно-правових актів з охорони праці та при внесенні змін до них. При порушеннях працівниками вимог нормативно-правових актів з охорони праці, що призвели до травм, аварій, пожеж. При зміні технологічного процесу, заміні або модернізації устаткування та інших факторів, що впливають на стан охорони праці. Надходжені телеграм, наказів, вказівок про нещасні випадки. Вилучені талона попередження номер 1. Та при перерві в роботі більш ніж на 30 календарних днів для робіт з підвищеною небезпекою та понад 60 днів для решти робіт. Обсяг і зміст позапланового інструктажу визначаються в кожному окремому випадку залежно від причин і обставин, що спричинили потребу його проведення. Цільовий інструктаж проводиться з працівниками при ліквідації аварії або стихійного лиха. При проведенні робіт, на які відповідно до законодавства оформляється наряд, допуск, наказ або розпорядження. Обсяг і зміст цільового інструктажу визначаються залежно від виду робіт, що виконуватимуться. Завершується інструктаж перевіркою знань, а також перевіркою набутих навичок безпечних методів праці. При незадовільних результатах перевірки знань. При первинному, повторному, позаплановому протягом 10 днів проводиться додатковий інструктаж та додаткова перевірка. При цільовому допуск до робіт не надається, повторна перевірка знань не допускається.
Термін зберігання журналів реєстрації інструктажів з охорони праці не менше 10 років. Стажування та дублювання. Термін проведення стажування – від 2 до 15 змін, а дублювання – не менше 6 діб. Підстава допуску до стажування та дублювання – наказ, в якому визначається термін проведення та прізвище працівника, відповідального за його проведення. Тривалість стажування залежить від стажу і характеру роботи, а також від кваліфікації працівника. Працівник, який має стаж роботи за відповідною професією не менше 3 років або переводиться з одного підрозділу до іншого, де характер роботи та тип обладнання, на якому він працював, не змінюється, звільняється від стажування та дублювання за наказом керівника. Стажування та дублювання проводиться на робочих місцях свого або подібного за технологією підприємства. Допуск до самостійної роботи. Після закінчення стажування при задовільних результатах перевірки знань з питань охорони праці наказом керівника підрозділу, працівник допускається до самостійної роботи, про що робиться запис в журналі реєстрації інструктажів. І якщо працівник не оволодів необхідними виробничими навичками, то стажування новим наказом може бути продовжено на термін не більше 2 змін. Наразі це вся інформація за темою. Дякую за увагу.